Запорізька дитячо-юнацька спортивна школа номер 10 Запорізької міської ради вийшла на новий рівень. Вона отримала більш вищу, ніж раніше, першу категорію. Цього вдалося досягнути завдяки результатам, які демонструють її учні на всеукраїнській та міжнародній аренах. Профіль школи – ушу та спортивна аеробіка. За цей час підготовлено 5 майстрів спорту міжнародного класу, майстрів спорту України – 10, кандидатів у майстри спорту – 30. У школі працюють тренери другої, першої категорії, а також 4 тренери вищої категорії та 2 заслужених тренера України. Підвищення у ранзі принесе як школі взагалі, так і її працівникам певні преференції. Перша категорія дає, по-перше, це підвищення в заробітній платі, і це говорить про те, що школа дійсно працює системно, цілеспрямовано і має показники. Тому всі керівники таких закладів хочуть підвищувати свою майстерність, хочуть бути вище в категорії, тому що це і престижно. Останній рік, як і для усіх дитячо-юнацьких спортивних шкіл, став надважким. Деякі тренери, в основному жінки, залишили країну. Хтось із чоловіків зараз боронить Україну на війні. Ті, хто залишився, також не стояли осторонь. Усіма своїми зусиллями допомагали Збройним силам України. Але тренувальний процес йшов своїм звичним ходом. Буквально декілька днів, може, перебували, як і всі, в такому самому сумбурі, але потім ми мобілізувались і разом почали працювати на нашу перемогу, разом почали робити ті справи, які встигати і займатися основною своєю діяльністю, навчально-тренувальним процесом, також допомагати армії, волонтерити, чергувати на хабах, розвантажувати гуманітарку і так далі. Перша категорія – це не найвища відзнака для дитячо-юнацької спортивної школи. Закладу є куди рости. Для цього ведеться серйозна робота. Незабаром у профілі школи додасться ще один вид спорту – черлідінг, який увійде до програми Олімпійських ігор. У 28-му році на Олімпійських іграх у Сполучених Штатах Америки – це національний вид спорту для них. Я вважаю, що ми побачимо цей вид спорту. У нас є ще декілька років, у нас є потужна молодь, яка може заявити за себе. У нас є в цьому виді спорту і члени збірної команди країни. Як бачимо, незважаючи на всі складнощі, спортивне Запоріжжя не тільки живе, а й розвивається. Тож немає сумнівів – перемога за нами.